Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Голова Верховної Ради України Андрій Парубій підписав законопроект про функціонування української мови як державної. На 40% цього місяця безкоштовним інсуліном забезпечені хворі на діабет тернополяни. Їх у місті є 1109 осіб. 400 школярів області сьогодні взяли участь у щорічних навчально-польових зборах на полігоні поблизу Тернополя. Футбольна команда «Тернопіль-Педуніверситет» перемогла Сумський державний університет з рахунком 1-0. Це чвертьфінальний поєдинок за вихід у півфінал Чемпіонату України з футболу серед студентів. Голова Верховної Ради України Андрій Парубій підписав законопроект про функціонування української мови як державної. Перед цим Рада відхилила 4 проекти постанови про скасування рішення. Їх реєстрували депутати від опозиційного блоку та опозиційної платформи «За життя». Детальніше розповість Роксолана Бачай. 20 хвилин до кінця ранкового пленарного засідання парламенту. Голова Верховної Ради Андрій Парубій підписує мовний законопроект, за який проголосували майже місяць тому. Я хочу сказати, колеги, і попередити всім тим, які сьогодні думають, що політична кон'юнктура змінилася, які вже сьогодні планують реванш, погрожують нам судами, погрожують відміною цього закону. Послухайте мене уважно, всі ті, які думають, що це буде можливо. Як тільки ви торкнетеся і спробуєте робити ревізію чи закону про мови, чи декомунізації, чи питання церкви, ви відчуєте весь гнів українського народу і могутню волю українського народу. Раніше підписати закон Парубій не міг, бо нардепи від опозиційного блоку та опозиційної платформи «За життя» зареєстрували 4 постанови про скасування ухваленого закону. На їхню думку, була порушена процедура голосування. Автор однієї з постанов Вадим Новинський називає закон антиконституційним. Ми обов'язково будемо звертатися до Конституційного суду стосовно відміни цього антиконституційного, антиукраїнського, дискримінаційного карательного закону. Ми вже підготовили конституційне подання, зараз збираємо підписи. Скасувати ухвалений закон Конституційний суд може, якщо встановить, що його норми не відповідають Конституції. Однак таких норм там немає, каже один із авторів законопроекту Микола Княжицький. Логіка закону не є каральною, логіка закону є стимулюючою. Закон підтримує розвиток української мови, створює всі умови для того, щоб громадяни, які навіть ще не володіють, нею почали володіти, а далі створює логічне законне поле для підтримки розвитку української мови як державної, яке є в кожній країні. Закон про мову почне діяти після підпису президента. У ньому, зокрема, йдеться, говорити українською мають на роботі державні службовці, медики, військові, судді, а також президент і депутати. На телебаченні українською має бути 90% контенту, у пресі та на радіо більше як половина. Спершу українською повинні завантажуватися і сайти. Не поширюється закон на приватне спілкування чи релігійні обряди. Роксолана Бичай, Ігор Якубчик. Новини. Нагадаю, 25 квітня Верховна Рада ухвалила закон про забезпечення функціонування української мови як державної. За проголосували 278 народних депутатів, проти – 38, утрималися 7, не голосували – 25. На 40% цього місяця безкоштовним інсуліном забезпечені хворі на діабет тернополяни. Їх у місті є 1109 осіб. Чому така ситуація склалася, з'ясовували наші кореспонденти. Це аптечний кіоск номер 3 у 2-й міській поліклініці Тернополя. Тут отримують інсулін хворі на цукровий діабет. Фармацевт Зоя Савицька розповідає, щодня до аптеки за препаратами інсуліну звертаються близько 20 осіб. Жінка показує холодильники, в яких зберігаються ліки. І якщо є повне постачання інсуліну, що потрібно, у нас 2 заповнені холодильники. На даний момент тільки полупусті холодильники, і ми людей не можемо постачати достатньою кількістю інсулінів. Коли було багато людей, то ми обстачали і 40, і 50 людей. Зараз 1-2 чоловіка. За словами Зої Левицької, проблеми з постачанням інсуліну розпочалися 3 тижні тому. Тернополянка Марія Яворська прийшла за інсуліном для чоловіка.
Потрібно інсулін короткої дії Епайдра, яку отримала згідно рецепту, і потрібно було отримати довготривалої дії, продовженої дії Лантус, який сказали, що нема надходжень коштів і підійти потрібно пізніше, а коли – невідомо. Ірина Хмель не може отримати інсулін для хворого батька. Та він же хворіє 22 роки і кожен місяць получає інсулін. Зараз на даний момент немає, тож місяць часу він не може отримати. У Тернопільській області 4900 інсулінозалежних хворих. На річну закупівлю цього препарату держава виділила 16 мільйонів. Це 40% від необхідної суми. Не вистачає ще 18 мільйонів. На відшкодування вартості безкоштовного інсуліну для 1109 хворих, які проживають у Тернополі, потрібно 11 мільйонів. Каже начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації Володимир Богайчук. На сьогоднішній день у нас немає проблем з іншими районами, тому що, як правило, кожен район, коли приймав бюджет, або коли там вносили зміни до бюджету, сесії районної ради приймали рішення і чи на півроку, чи на квартал, що дофінансовували саме по цій програмі. Тому у нас єдине є сьогодні найбільше населення, це по місту Тернополю. І десь я мав розмову із начальником відділу охорони здоров'я і з міським головою. Сьогодні йде питання про те, щоб все ж таки от загальна сума 11 мільйонів, яка необхідна для того, щоб забезпечити хворих, ми їм дали 5, а ще 6 мільйонів треба додати з міського бюджету, щоб забезпечити саме такий контингент хворих і забезпечити хворих інсуліном. Багато є звернень з того приводу, що люди не всі отримують. І дуже важливо те, щоб тих 40%, ще 60% мало би дофінансувати якраз саме місто Тернопіль, саме бюджет міста Тернополь. Заступник начальника відділу охорони здоров'я з економічних питань Тернопільської міськради Мирослава Тарнавська називає іншу цифру – 8 мільйонів. Стільки, за її словами, потрібно, щоб міська рада відшкодувала свою частку вартості препаратів інсуліну. З державного бюджету нам виділено 4 мільйони гривень на відшкодування вартості відпущених аптеками інсулінів. По наших обрахунках мінімальна потреба буде складати 13,5 мільйонів. Відповідно, на міською радою на сьогодні вже виділено 900 тисяч для за рахунок залишків минулорічних залишків субвенції. Необхідно ще виділити кошти в сумі 8 мільйонів гривень. Це дуже значна сума. Це для міського бюджету це є дуже, дуже велика значна сума. І ми вважаємо, що оскільки це в першу чергу є завдання держави, забезпечення інсулінами, інсулінозалежних хворих, тому ми зверталися в Кабінет міністрів, ми зверталися в міністерство, ми зверталися, міська рада зверталася у всі інстанції про те, щоб хоча б частково ця сума була покрита за рахунок коштів державного бюджету. На сьогоднішній день міською радою знову прийнято, буде прийнято рішення і є домовлення з аптеками на про відпис інсуліну на 1 мільйон гривень. Але 1 мільйон – це дуже маленька сума і вона, аптеки вже майже вичерпали цей 1 мільйон. Анжела Шова, Любов Гадомська, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Новини. У Жидачівському районному суді хірурга Юрія Михайлюка на 2 місяці відсторонили від роботи. Також чоловікові на такий же період обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання не виїжджати за межі Львівської області. На 2 місяці запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання не виїжджати за межі Жидачівського району обрали для лікарки Анни Чущак. Детальніше у сюжеті наших львівських колег. О 10-й годині суддя заходить до зали. Спершу прокурор зачитує клопотання для лікарки Анни Чущак, яка у час, коли привезли 12-річного Романа Кулака, чергувала у приймальному відділенні. Жінка звільнилась 1 лютого 2018 року. Запитуємо, що сьогодні просить прокурор у суді. Особисті зобов'язання, покладені на них обов'язки згідно кримінально-процесуального кодексу. Те, що вона не працює, це можна сказати як наслідок вже, вона звільнена з займаної посади, а про те, що розглядається далі особисте зобов'язання, це просто покладається заходи забезпечення їхнього дотримання їхніх обов'язків під час розгляду даного кримінального провадження в суді. Рішення прокурора суддя задовольняє. Покласти на обвинувачену Чущак Ганну Іллівну обов'язки прибувати до суду за першим викликом, не відлучатись із населеного пункту, якому
проживає без дозволу суду, повідомляти суд про зміну місця свого проживання та роботи, утримуватися від спілкування із свідками та експертами, які можуть бути допитані у даному кримінальному провадженні. Строк дії ухвали становить 2 місяці з дня постановлення ухвали, тобто до 13 липня 2019 року включно. Таке ж рішення суддя приймає для ще одного лікаря Юрія Михайлюка. Для нього прокурор зачитує ще одне клопотання – відсторонити лікаря від роботи. Адвокат чоловіка Олег Мицик рішення заперечує. Це є заперечення, є витяг з історії хвороби батька мого довірителя, який в лютому місяці отримав курс хіміотерапії. Виступили у суді і свідки. Вони лікарі, які працюють разом з Юрієм Михайлюком. Вислухавши всі сторони, суддя йде до нарадчої кімнати, після чого приймає рішення – відсторонити лікаря від роботи. Строком на 2 місяці, тобто до 13 липня 2019 року включно. Замість того, щоб почати розгляд справи і встановити, є вина чи нема вина лікаря, вина яких лікарів, якої лікарні в даному випадку є, прокурор разом з потерпілими завантажують суд розглядом процедурних клопотань, пов'язаних з встановленням міфічних обов'язків, з'являється досудове засідання, відсторонень від посади і таке інше, чого, як правило, ніколи не мав в подібній категорії справ. Засідання тривало 4 години. Про рішення судді для 2 лікарів Володимир Кулак, батько покійного Романа Кулака, каже. Винного цього лікаря, іншого лікаря тюрма не виправить і нічого вона мені, сина чи іншу дитину чи людину не поверне. Так, от потрібно запроваджувати ліцензування лікарів. Забрав ліцензію, він не має права. І тоді не треба цих судових витрат. А це приймальне відділення Жидачівської районної лікарні. 20 червня 2017 року сюди привезли 12-річного Романа Кулака. Тут його оглядали лікарі, справу яких сьогодні розглядали у суді. Також сьогодні сторона потерпілих попросила про відвід судді у цій справі. Коли це рішення приймуть, тоді і визначать дату наступного судового засідання. Ліля Гончарук, Роман Гудь, новини. Позов до суду подали батьки загиблого хлопчика Володимир Кулак та Наталія Кулак проти лікарів Ганни Чущак та Юрія Михайлюка. У позові йдеться про неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником. За словами батька Романа Кулака Володимира, 20 червня 2017 року хлопчик скаржився на біль у животі. Тоді його перевезли до Жидачівської районної лікарні, де дитину лікував Юрій Михайлюк. Медики Жидачівської районної лікарні діагностували в хлопчика отруєння і тепловий удар. 21 червня Романа перевезли до Львівської обласної дитячої лікарні «Охматит». Там лікарі діагностували у нього заворот тонкого кишечника, провели 2 операції, але хлопчика не врятували. 27 червня Роман Кулак помер. 7 грудня 2017 року клінічно-експертна комісія Міністерства охорони здоров'я України підтвердила, що дії 4 медиків, інфекціоніста, педіатра та 2 хірургів Жидачівської районної лікарні спричинили смерть 12-річного Романа, розповів Володимир Кулак. Перше засідання щодо розгляду кримінальної справи про смерть 12-річного тернополянина Романа Кулака у Жидачівському районному суді на Львівщині мало відбутися 28 березня. На нього адвокати підозрюваних не з'явилися. Суд перенесли на 4 квітня, проте адвокати знову не з'явилися. Про це розповів батько хлопчика Володимир Кулак. 4 січня цього року за рішенням Галицького районного суду Юрія Михайлюка відсторонили від роботи. 14 січня апеляційний суд Львова це рішення скасував. Лікар знову почав працювати. На полігоні в Білій Тернопільського району понад 400 школярів сьогодні взяли участь в щорічних навчально-польових зборах. 11-класники з 20 шкіл обласного центру та курсанти Тернопільського коледжу з військовою та фізичною підготовкою відпрацьовували стрільбу. Навчально-польові збори розпочалися о 9-й годині. На полігоні – учні української гімназії імені Івана Франка та 2-ї і 4-ї школи. Першими готуються до виконання вправ бойових стрільб з автомата Калашнікова випускники гімназії. Інструктаж з техніки безпеки проводить їм молодший сержант Володимир Купецький. Направляти зброю, незалежно від того, чи вона заряджена, чи не заряджена, в бік людей, тварин. В будь-якому випадку категорично забороняється. Як збирати та розбирати автомат Калашнікова, показує сержант Олег Сербан. Отут посередині рычажок, так? Хорошо. Розбираємо автомат. Знімається магазин. Вибивається помпа.
ногтем зажимаємо, там із кнопочка така. Після інструктажу кожен учасник отримує бронежилет, каску та 8 патронів. 8 гільз мені мазен, 8 гільз мені мазен, 8 гільз мені мазен. Стріляють одночасно по четверо школярів. Біля кожного учня стоїть інструктор. Виконав вправу автоматичної стрільби з автомата. Було здійснено 8 пострілів. Мені вправа дуже сподобалась. Я вважаю, що вогнева підготовка – це необхідний, як для теперішнього часу, для чоловіків, для хлопців у школі предмет. І його необхідно проводити в кожному місці. Сьогодні це мої перші стрільбища. Мені було найважче перший постріл зробити. Матеріально-технічне забезпечення для учасників надала Тернопільська артилерійська частина. Надаємо їм автомати, бронежилети, каски, так само плащ-намети, щоб їм було зручно лягати на свої вогневі позиції. Змагалися школярі до 17-ї години. Світлана Лазорик, Андрій Бодак, новини. Навчально-польові збори триватимуть 4 дні. Участь у них візьмуть 1500 школярів з 10 районів області та міста Тернополя, повідомила штаб-сержант відділення бойової підготовки артилерійської військової частини А-32-15 Оксана Стецько. Навчально-польові збори – це підсумковий етап вивчення дворічного курсу предмета «Захист вітчизни» в школах, повідомив директор школи до призовної підготовки Валерій Бондар. З таким рахунком завершилася друга чвертьфінальна гра студентської ліги чемпіонату України з футболу. Команда «Тернопіль-Педуніверситет» перемогла сумську команду «Сумду». Таким чином, тернополяни вийшли до наступного етапу змагань. Про перебіг гри розповість Тарас Бурак. Перший тайм матчу між командами «Тернопіль-Педуніверситет» ФК «Сумду» із міста Суми завершився з рахунком 0-0. На 13-й хвилині другого тайму у ворота команди гостей забив третій номер тернополян Роман Левицький. До завершення матчу рахунок залишився незмінним – 1-0 на користь господарів поєдинку. Наставник сумської команди Сергій Пєсоцький прокоментував гру так. «Ми розуміли, куди ми їдемо і з ким ми граємо. Ваша команда в цій парі фаворит, тому що на першій грі ми ставили на домашню гру, але нам не вдалося. І сьогодні приїхали неоптимальним складом. В принципі, задоволені поїздкою, задоволені грою. Будемо готуватися далі». Головний тренер команди «Тернопіль-Педуніверситет» Василь Івагеш каже, у сьогоднішньому матчі намагалися більше грати у захисті. «Ми не хотіли атакувати, правда, вони закрилися, бачите, дуже, і ми думали одно від оборони, на контратаках десь, але вийшло так, що команда оборонялася. Ну, в загальному задоволені всі, і команда, тому що позитивний результат, і однозначно вийшли у фінальну частину, де буде проводитись, і ви знаєте, що пряма поїздка першої команди напряму вже з фінансування з Києва, яка буде летіти в Іспанію на чемпіонат Європи. Тим більше, що чемпіони Європи, ми якраз зараз 10 років, річниця наша, бо 9-му і 19-й рік, то однозначно хотіли б попасти туди. Тернополяни у першому чвертьфінальному поєдинку 7 травня на виїзді перемогли сумську команду з рахунком 3-1. Сумчани у чвертьфінал турніру вийшли з третього місця у групі «Б» конференції «Центр». У 8 матчах групового турніру команда Сергія Пісоцького здобула 3 перемоги і 3 поєдинки, завершила у нічию. Команда «Тернопіль-Педуніверситет» виграла конференцію «Захід». Тернопільські педагоги не програли жодного матчу групового турніру. В їхньому активі 6 перемог і 4 нічиї в 10 поєдинках. Тарас Бурак, Юрій Багрій, новини. Це вся інформація на сьогодні. Наступний випуск новин дивіться вже завтра о 7:30. Найсвіжішу ранкову інформацію вам розповість моя колега Марія Котенко. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора. Залишайтеся з UA Тернопіль.